Мам огляду. Перед нашим ювілеєм було євро, після нашого ювілею – вибори. Ми, звичайно, будемо намагатися проїхати всіма обласними містами, але самі розумієте, що це, по-перше, достатньо витратний проєкт, а по-друге, треба ще знати, чим закінчаться вибори, оскільки в нас же всяке буває. Після виборів, як правило, йде 2 місяці різних судів, чи демонстрації, чи ще чогось. Тому будемо зважати на те, що буде твориться в країні. Давайте відсвяткуємо по факту зараз, потім почекаємо, що буде потім. Відсвяткуємо вибори, та так, потім, хоча, а потім будемо бачити. Хоча, бо... в планах дійсно є це проїхатися фактично по всіх обласних центрах країни. А вам політики з нагоди ювілею допомоги не пропонують? Нам політики з нагоди ювілею, я боюся, щоб вони нам, не з нашої, скажімо, без нашого відома, не затримали концерт ні у Львові, ні в Києві. Бо вони, так, вони, як правило, завжди люблять покрасуватися там, де можна покрасуватися. Я маю на увазі не безкорисно, щоб ви там десь там когось погнали. Я розумію, це питається про передвиборчу питання про передвиборчу агітацію. Вся справа в тому, що є за 20 років, знову ж таки, ми пройшли не тільки творчий шлях, але й певний шлях як, скажімо, суб'єкти певного шоу-бізнесу. А там же ж є і корпоративи, крім того, і агітація та сама. За 20 років ми зрозуміли одне, що, по-перше, ми будемо підтримувати ту людину, яка на 200% ми їй будемо довіряти. Тому ми дуже рідко десь приймаємо чиє запрошення. Якщо вже приймаємо, то це абсолютно не є, не гроші стоять на першому місці. На першому місці має стояти то, щоб потім нам ніхто не сказав, от ви за нього голосували, а він, от, розумієте, от такий от поганий. Тому ми намагаємося якомога більше от, таких штук, таких пропозицій відкидати, хіба вже дійсно. От ми кажемо, так, ти знаєш, от вірю тобі і поможемо ми за гроші, поможемо за те, що вірю в те, що ти можеш щось змінити. Справа в тому, що пікардійська терція ніколи не займалась тим, щоб про неї ходили якісь недобрі чутки. Правильно? Так що ми стараємося ці речі просто оминути. Хай буде от тема 20-річчя, хай вона буде основною, хай про неї говорять. От це буде, я вважаю, позитивом тим, про який хочеться говорити. А розумієте, такими речами вже займаються ті, хто, можливо, не має що сказати і не має що показати. От, в різному сенсі, розумієте? Нам цього не потрібно, щоб потім говорили хтось там щось. Ми робимо свою роботу, і ми не є колективом, який десь там постійно не має музики, а десь мусить показатися або півголим, або десь ще десь. Це все дешеві речі.